Ми не купуємо першоцвіти. Саме таку назву має акція проти квіткового браконьєрства, яку сьогодні провели волонтери молодіжного парламенту Кременчука в районі Центрального ринку. Сьогодні ми з волонтерами молодіжного парламенту Кременчука проводимо акцію «Ми не купуємо першоцвіти» для того, щоб показати людям, що не варто купляти перші квіти. Тому що квіти, які продають на початку весни, занесені до червоної книги. Волонтери виготовили сотні паперових квітів, які дарували мешканцям Кременчука, аби нагадати про важливість збереження перших весняних рослин. А також привітали жінок з прийдешнім 8 березня. Скільки ці квіти проживуть? 3 дні, і все, і вибросяться. А це можна повісити, і пусть висить. Тільки особиста відмова кожного від купівлі першоцвітів може дати квітам шанс продовжувати рости і квітнути далі. Я приймаю участь у акції «Не купуємо першоцвіти», тому що ми даруємо радість людям, та це важливо не купувати першоцвіти, не зрізати їх, щоб ми могли радуватися ними ще довгий час. Не забувайте, що перші весняні квіти занесені до Червоної книги України. І за всіх обставин збір їх в природі та торгівля ними заборонена. Тож бережіть першоцвіти та відмовтесь від їх купівлі. Адже якщо немає попиту, немає продажу. Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.